Привітати. Отець Гумен пізніше скаже ще дещо компетентніше на тему сьогоднішнього дня. Але я хочу висловити лише свої почуття вдячності. Вдячності співбратам, редактористам за це служіння в цьому місці, різним поколінням. Вдячності парафіянам і прихожанам за вірність нашій церкві, за свідчення віри. Хочу привітати всі молитовні групи, каритативні групи, всі, хто сюди приходить, тут служить. Я дуже радо сюди приїжджаю, бо я не звершував до довгого служіння, але після священичого рукоположення відразу провів тут ці парафії ще в дерев'яній каплиці, тиждень, може так, до 10 днів, і саме тут я звершив є перше хрещення. Наскільки пригадую, хлопчика назвали Віктором, це був серпень 2001 року. Можливо, він десь є тут серед нас, можливо, його віднайдемо. Але в будь-якому випадку, це є наша сьогоднішня спільна вдячність за срібний ювілей цієї парафії служіння редемптористів тут на тому місці вже в часі незалежності України. Це є свято не лише для того, щоб його святкувати, а для того, щоб ставати святими. Тому нехай Божа благодать і опіка Пресвятої Богородиці та останньої помочі буде з усіма вами і нами. На мною благі літо! Подякувати настоятелю отцу Андрію за ту ревну службу, за роботу з дітьми нашими.
ця парафія відрізняється своєю атмосферою, відрізняється своїм служінням. Тому я хочу сьогодні подякувати, хочу вручити декілька грамот, тому що ви заслужили, ви справді сьогодні працюєте на громаду. І свідчення того, ваша перемога бюджету в участі, тому що, направду, переконати понад 1000 сьогодні франківців, що вони прийшли, проголосували, це не так легко, ми це знаємо. Тому хочу щиро подякувати, вручити, подякувати цю Андрію Цікану. Yeah.